Запоріжанка Світлана Богдієвич вперше захворіла на COVID-19 всередині грудня 2020 року. А ось вдруге – всередині лютого вже цьогоріч. Почувала себе дуже втомленою. Це найперша була ознака і першого разу, і другого. Ну, другого ще більше втоми було. За першим разом то просто втома, температура або 37,3, або 35,8. І ця температура постійно така була. 35,8 взагалі для мене була дивна температура, і вона дуже довго вирівнювалася. Вдруге, коли захворіла на ковід в лютому, то втратила нюх та смак. Мала температуру декілька днів – майже 38 градусів, а потім 35,5 і велику втому. А ось уже коли вдруге захворіла, то спочатку почалися такі симптоми, як у мене був кашель невеличкий, так, заболіло вухо на третій день, дуже сильно звернулася до лора. Я ще лікувалася як застуду, до лікаря звернулася як застуду, лікували все. І лор теж подивився, вухо все, виписали всі ліки, які від застуди. І лікар моя сказала, що вдруге не може бути ковіду, тому, в принципі, лікуємо ми застуду. Але на п'ятий день хвороби зник нюх, я встала вранці заварити каву, як завжди, я не відчула її запаху. І тому звернулася до лікаря з проханням, що, мабуть, такий тест ми зробимо, тому що немає ні нюху, ні смаку, нічого не відчуваю. Світлана працює вчителькою української мови та літератури в Запорізькій загальноосвітній школі номер 20. Каже, що, ймовірно, інфікуватися могла саме в навчальному закладі. Нині на COVID-19 перехворіли 9 її колег. У нас багато всіх, і вчителі, і діти. То так, магазин, в маршрутках я майже не їжу. В принципі, в мене щоранку на роботу прийшла, з роботи пішла додому пішки. Нині Світлана намагається більше відпочивати, відновлює сили, вакцинуватися від COVID-19 поки не поспішає. Моє персональне – це побільше відпочивати, побільше лежати, спати, побільше пити водички. Це, як я по собі відчувала, що треба, щоб тепла було більше всередині. За словами лікарки-терапевта Катерини Сапсай, після COVID-19 відбувається не лише фізичне, а й емоційне відновлення організму. І тривати воно може декілька місяців. Імунітет формується вже з 7-го дня захворювання, але він не стійкий. Не знаємо, від чого це залежить – від тяжкості перебігу хвороби або від самого виду захворювання. Півроку може триматися імунітет. Період відновлення дуже довгий, закалятися не потрібно. А повноцінне харчування, активний образ життя, дотримування соціальної дистанції, використання масок – це якраз таки профілактика та відновлення після повторного захворювання. Випадки інфікування COVID-19 вдруге в Запорізькій області частішають і сягають декількох десятків, зазначила координаторка кампанії з вакцинації Марина Колерова. Фахівчиня каже, що захворіти вдруге через 2 місяці можна з декількох причин. Бувають такі випадки, бувають, коли антитіла або виробляються не дуже активно, або зникають дуже швидко. Тому що тут можна порадити? Якщо має можливість, можна зробити собі ІФА-дослідження і визначити. Якщо у вас через півтора місяці вже немає тих антитіл, або вони вже починають падати, або взагалі не виробились, як повинно тому бути, тому можна щеплення вже робити. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.